До 100 гектарів в одні руки. Вже влітку буде відкритий ринок землі та скасовано мораторій на її продаж. Одні називаються грабунком українського народу, інші кажуть, що красти вже немає чого. Що дасть даний закон пересічному українцю та які умови встановлено державою, дізнавався Дмитро Тургубець. Вже влітку, 1 липня, земля сільськогосподарського призначення стане об'єктом ринкових відносин. Тим самим мораторій на продаж землі, який діяв понад 20 років, буде скасовано. Той самий мораторій, під час дії якого ринок землі існував, проте знаходився у тіні і за допомогою різноманітних корупційних схем земельні ділянки роками розкрадались. 5 мільйонів гектарів державної землі за роки незалежності було виведено в приватну власність через схеми з безоплатною приватизацією. Про це заявив міністр аграрної політики України. Мене шокувала ситуація з ельмінітами в Володарсько-Волинському районі. Мене шокувала ситуація з бурщином. Тобто найстрашніше в тому, що мало того, що вкрали землі сільськогосподарського призначення державної форми власності, і на паралелі зразу ж і надра вкрали. Фактично два базових ресурси, які є в країні, це земля і надра, вони вже в приватних руках. І це найкращий такий опис того всього, як дурили людей, розказували різні страшилки, а насправді чиновницький клас 20 років в режимі реального часу здійснював грабунок. Окрім описаної міністром ситуації з землею та надрами, випадків корупції на Рівненщині вистачало. Ось, до прикладу, в березні 2019 року 14 осіб одночасно захотіли по 2 гектара землі, яку Зорянська сільрада нібито берегла для учасників антитерористичної операції. Всі в один день подають заяву до головного управління Держгеокадастру Рівненщини, а чиновники, в свою чергу, не забарились. Земля була виділена вже через 2 місяці, в той час як пересічні громадяни чекають не один рік. Тоді без скандалу не обійшлось. Є такий начальник Держгеокадастру пан Мигаль. Як процитувала польське агентство ЗМІ Варшпоєн, да, символ є символом української корупції. Є його заступник, пан Дубіч, такий. Є, присутній, да? Ну, то дуже добре. Адє, можна піднятися? Хочете побачитися? Доброго дня. То знаєте, що 6 депутатів Верховної Ради рахують вас бандою. Бандою. Розумієте? Ви за 3 роки знищили мою Рівненщину. Понад 100 звернень, шановні, понад 100, до генерального прокурора, до прем'єр-міністрів. Рвуть землю, підробляють документи, немає рішення сільських рад. Згодом очільника Держгеокадастру Рівненщини Мигаля та його заступника було звільнено. Під час дії мораторію було чимало способів його обійти, пояснює кандидатка юридичних наук Тетяна Блащук. Оренда – це є найпоширеніший варіант обходу мораторію. Крім того, це спадкування земельних ділянок, тобто оформлявся заповіт на ту юридичну особу чи на фізичну особу, і через заповіт переходила земельна ділянка. На спадщину не діє мораторій. Крім того, це такий ще є інструмент, який називається емфітевзис. Емфітевзис – це щось таке, про що ніхто не знає, але це є теж право користування. При цьому право власності не переходить. А може бути досить довготривале користування, і в тому числі більш як на 50 років. Додає, після відкриття ринку землі громадяни зможуть вільно купувати та продавати земельні ділянки. Що ж передбачає даний закон? Купівля та продаж земель сільськогосподарського призначення буде дозволено громадянам України, проте з розрахунку не більше 100 гектарів в одні руки. Покупці не можуть мати бізнес за кордоном або в офшорах. Питання про продаж землі іноземцям може бути вирішено тільки на референдумі. До 2024 року юридичні особи не зможуть купувати землю сільськогосподарського призначення, а ціна земельної ділянки не може бути меншою від її нормативно-грошової оцінки. Згідно даних Держгеокадастру, нормативно-грошова ціна гектару сільськогосподарської землі на Рівненщині – одна з найнижчих в Україні і становить трохи менше 22 тисяч гривень. Одні юристи кажуть, що відкриття ринку землі – це позитивне явище, яке може підняти ВВП та зміцнити економіку. Інші ж заперечують, кажуть, відкривається скринька Пандори. Однак пересічний українець відтепер має право вільно як купити, так і продати власну землю, що було раніше заборонено мораторієм. Ринок землі потрібен. Питання в тому, щоб це контролювати і щоб не відбулося концентрації земельних ділянок в одних руках. За жодних умов землю не зможуть придбати компанії, власниками яких є громадяни країни-агресора. А вже з 1 січня 2024 року купувати землю зможуть і юридичні особи. Дмитро Тригубець та Богдан Котнюк. Новини Рівного.